Міліція ще зночі перекрила всі під'їзди до столиці. Даївці перевіряють чи не кожну автівку і пояснюють все з профілактичною метою. Також затримали кілька потягів, які прямували до Києва, шукали вибухівку. Що відбувалося на головних автошляхах і як реагували водії на обмеження руху, дізнавалися наші кореспонденти. Ось це 45-й кілометр траси Чернігів-Київ. Черга з автівок тут розтягнулася кілометрів на 5, бо там попереду розташований стаціонарний пост ДАІ. Силовики перегородили дорогу вантажівками з піском, і рух транспорту від учора тут практично заблоковано. Говорят, війна. Співробітники ДАІ цієї ситуації не коментують. Натомість водії розповідають, що міліція не пропускає навіть того транспорту, що прямує не в столицю, а до інших населених пунктів. Дорогу перегородили бетонними плитами. Давайте чуть далі, далі акуратно ноги. Чому заблоковано трасу, вікнам розповів міліціонер з Чернігова. Вчора було повідомлення про замінування в місті Чернігові, замінування мостів через річку Десна. У багатьох водіїв, які сьогодні прямували до столиці, увірвався терпець. Вони розверталися та їхали у зворотньому напрямку. Я з руководством зв'язався, мені сказали, возвращайся. Ну а про те, як блокували автошляхи на інших підступах до столиці, розповість мій колега Сергій Стеценко. Восьма ранку Житомирська траса ДАІ, як і обіцяла, обмежила рух транспорту до столиці. Для проїзду відкрита лише одна полоса, інші загороджені вантажівками з піском. Шість патрульних машин та з десяток працівників ДАІ, майже усі озброєні автоматами. Ось так спілкуються з незговірливими водіями. Я з машини вийшов! Із машини! Зупиняють не кожного, лише легковики з некиївськими номерами, автобуси та вантажівки. Перевіряють документи та вміст багажника. При спробі зафільмувати, про що саме запитують у водіїв, інспектори категорично забороняють взагалі до них підходити. Я визначаю відстань вам, будь ласка, 4 метри, знімайте, будь ласка, не заважайте працювати. Я його должен страхувати, ви поймете, яке щось робиться, неізвісно, хто їде на цих машинах. Водії ж на такі заходи реагують по-різному, хтось не проти. Тобто ви з розумінням ставитесь? Безумовно. А хтось навіть дається до лайки. На. Для автобусів з пасажирами тільки огляд, принаймні на камеру, даївці їх не затримують. А на що то перевіряти? Людей веземо, а не знати. Ми бачимо, що перекриття Житомирської траси не спричинило великих тисняв. Зараз ми переїжджаємо на найзавантаженіший напрямок – Одеську трасу. 9 ранку ми приїхали на Одеську трасу, де якраз цей момент працівники ДАІ скеровують вантажівки із піском, аби практично повністю перекрити рух. Ви бачите, як машини проїжджають повз вантажівку. Такі дії приголомшили водіїв. Ось ця маршрутка, наприклад, ігнорує фішки, встановлені даївцями, і намагається прорватись крізь кордон. Бери ще вправо. Ще вправо. Ми розуміємо, що ми робимо, ми розуміємо. Ми бачимо, що перекриття дороги на Одеській трасі спричинило неабияку тисню, бо люди не можуть проїхати до міста, і чим дужче сигналять. Правоохоронці врешті розуміють, вантажівки встановили дуже тісно і намагаються розблокувати одну смугу. Де він цей водій? А ось і Сергій, водій вантажівки, сидить, палить та спостерігає. Каже, сюди їх нагнали, пригрузивши звільнення. Мені ніхто нічого не казав. Біля машини сказали, приїхали, путівку дали і будьте в машині. Це дурдом. Я вважаю, що це неправильно. Нас грають, простих людей грають на тому, що, блін, або вольняйся, або не, а нам діватися нема куди. 20 хвилин даївці переставляли вантажівки і зрештою вирішили згорнути пост. Ми бачимо, що вантажівки їдуть і усі практично патрулі ДАІ теж йдуть з Одеської траси. А якими ще шляхами, окрім доріг, люди сьогодні добиралися до столиці, розкаже моя колега Ірина Заєць. На столичному вокзалі незвично порожньо. Зазвичай в цей час вранці тут не проштовхнутися. Затримуються всі потяги західного напрямку. Подивіться, Івано-Франківськ, Львів, Львів та навіть Варшава мали прибути ще кілька годин тому, але час їхнього прибуття весь час змінюється. Залізничники запевняють, потяги зупиняють на вимогу міліції, начебто через анонімні повідомлення про замінування. Залучається оперативна група МЧС, залучаються працівники міліції і залучаються кінологи. Тобто склад поїзда 20 вагонів, треба певний час. Підкажіть, будь ласка, львівський 142-й, відомо, коли вже буде? Дають опоздання 3 години. І от він нарешті прибуває. Сказали, що замінований був поїзд, і Володимир Млинський тримали, обшукували поїзд.
Це той самий львівський поїзд, що затримався у дорозі через замінування на цілих 4 години. Провідники настільки знервовані, вони зачинилися всередині та нічого не коментують. Сонного та розбурханого серед ночі змусили чекати на вулиці, поки тривав обшук і пана Миколу. Висадили нас як тих тлінних, заставили на дворі чекати. Перше за багато років з Сокаля тато приїхав до доньки. Сам чоловік на Майдан не збирався, здоров'я не те. Однак тепер, каже, вирішив до земляків приєднатися. Наші люди такі, що голову загнув, вибачте слово, межи коліна і все. Ірина Заєць, Сергій Стеценко та Ігор Ливнок. Програма «Вікна» СТБ.